На Закарпатті судитимуть 5 фізичних осіб-підприємців за незаконний видобуток піщано-гравійної суміші. Відповідні обвинувальні акти скеровано до суду. Так, за даними слідства, зловмисники незаконно видобували її в руслах річок Тиса, Теребля та Тересва. При цьому обвинувачені використовували наявну в них техніку, залучали найманих працівників, а видобутий гравій вивозили для подальшого продажу. Загалом, таким протиправним способом видобули майже 80 тисяч метрів кубічних корисних копалин. Їх дії кваліфіковано за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Збитки державі від протиправної діяльності склали понад 76 мільйонів гривень, але завдання цих збитків пов'язуємо також із діяльністю певних осіб із управління водного господарства, які через свою службову недбалість допустили ось такий незаконний видобуток корисних копалин. І стосовно цих посадовців наразі ще триває досудове розслідування.